світова пандемія коронавірусної хвороби – це виклик для всього світу, і в тому числі для України. З початку пандемії коронавірусної хвороби наша компанія підтримує медиків і пацієнтів Миколаївщини. В нашій компанії 7 тисяч працюючих. Ми зробили все, щоб 90% вакцинувались. Це мої самі кращі працівниці, золоті люди. Вакцинація потрібна. Кожна людина унікальна. У всіх своє життя, свої щоденні завдання та плани. Неважливо, чи ви з маленького села або з великого міста, чим ви займаєтеся або де працюєте, ви важливі. Не варто давати COVID-19 шансів зашкодити вашому здоров'ю. Я вакцинувався від коронавірусної хвороби, адже маю ще багато планів та мені потрібно здоров'я для їх реалізації. Вакцинований – значить захищений. Пандемія COVID-19 зашкодила не тільки бізнесу, а й нашим клієнтам. Ми не могли працювати, а люди не могли користуватися нашими послугами. Вакцинація від COVID-19 – це не тільки про захист свого здоров'я, це про можливість повернутися до звичайного життя. Саме тому ми з колективом вакцинувалися. Вакцинований – значить захищений.